Питання соцзахисту в розрізі регіонів буде доповідати очільник Закарпатської військової адміністрації пан Микита. Прошу. Доброго дня, шановний пане президенте. Доброго дня, учасники конгресу. Як уже доповідалося, я не буду дублювати свою колегу про те, що величезна кількість наших громадян були змушені покинути свої домівки і рухатися в сторону заходу на більш безпечні території. Закарпаття не стояло осторонь, і ми в перші дні війни прийняли близько 600 тисяч наших українців і створювали всі умови для того, щоб вони мали відповідні умови проживання та харчування. Коротко по проектам, протягом року, які ми реалізовували за рахунок коштів, які були залучені за допомогою наших міжнародних партнерів, а це 4,3 мільярда гривень, які ми отримали від міжнародних партнерів, будували шелтери, формували місця перебування для внутрішньо переміщених осіб, де б не могли харчуватися. А саме шелтери ці мали відповідні умови проживання, кухню, окрему кімнату, санвузел, і таким чином перевозили з закладів освіти і з інших закладів в той час, коли проживали внутрішньо переміщені особи в не, скажімо так, не сильно якісних умовах. Для того, щоб в майбутньому ми могли інтегрувати наших українців саме в місцеві громади, ми створили ряд різних програм. Одна з них, яку ми назвали 33-33-33. Долучили бюджети місцеві, обласні, а також бізнес, який релокувався на територію Закарпаття. І таким чином за рахунок цієї реалізації будувались будинки для проживання, квартири, які передавались бізнесам своїм працівникам. Почали крім цього, за рахунок внутрішнього інвестора формуємо сьогодні виробничу складову на території Закарпаття і також сприяємо тому, щоб наші внутрішньо переміщені особи могли інтегруватися саме в громади. Не в одному якомусь окремому місці, а мали декілька місць в населеному пункті для того, щоб краще проводилася ця інтеграція. Важливим напрямком роботи було розміщення в регіоні дітей. З початку міграції на Закарпатті більше ніж 60 тисяч дітей були зареєстровані як ВПО. Водночас в регіоні забезпечили розміщення виховання, освіту та інтеграцію в життєдіяльність краю понад 1500 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей без супроводу батьків. Не менш важливою була програма, розроблена Закарпатською ОВА щодо оздоровлення і реабілітації ВПО в межах транскордонного співробітництва з країнами-партнерами і регіонами-побратимами Закарпаття. Завдяки налагодженим зв'язкам вдалося відправити на відпочинок, лікування та оздоровлення тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, завдяки ініціативі вам, пане президент, першій леді, уряду та регіональним програмам ми досягли мети соціалізації ВПО та їх інтеграції у всіх сферах життєдіяльності краю. Зараз на Закарпатті не прийнято вживати термін ВПО. Це наша позиція з першого дня, і її підтримала громада. Це повноцінні мешканці краю, які пов'язали своє майбутнє життя та життя своїх дітей із Закарпаттям. Вони тут розвивають регіональну економіку, принесли здорову конкуренцію, нові підходи, креативне бачення та колосальний досвід, за що ми, закарпатці, безмежно вдячні. Дякую вам за підтримку, дякую уряду. Надіємося, що перемога буде вже в цьому році за нами. Слава Україні!